Ветеран пожежної охорони Ярослав Криликовський – учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Влітку 1986 року він ще молодим хлопцем допомагав боротися з цією страшною катастрофою. Сьогодні такий день, який, звісно, в серці кожного ветерана, ліквідатора, учасника ліквідації аварії на Чорнобильській станції займає, звісно, определене місце. Ми сьогодні відмічаємо 31-ю годовщину, от год закінчується аварії на Чорнобильській станції, там страшное бедствие, которое произошло у нас в Чернобыле, которое охватило и Европу, і весь мир. День ліквідатора відзначає 14 грудня, адже саме цього дня закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. На сьогоднішній день в Миколаєві проживають більше 6,5 тисяч героїв, з них 332 – інваліди. Городяни зібралися в сквері чорнобильців біля меморіалу «Скорботний янгол Чорнобиля», аби вшанувати пам'ять ліквідаторів, які поклали своє життя в боротьбі з радіацією. В сквері провели молебень та поклали квіти до пам'ятника. Люди наші, які працювали на такий короткий строк, построїли, вони заслужують цього внимання. Чому? Тому що більше 600 тисяч ліквідаторів працювали в 86-му році і многие ценой своей здоровья, самой ценой еще жизни отдали. И чтобы в сегодняшний день мы могли спокойно жить и торжествовать. Наталья Паламарчук, Олег Хусаинов, МСН Дайджест.